Найбільше це було виявлено на Дністровському водосховищі. Також станом на 15 січня 2019 року інспекторами було зафіксовано 8 порушень правил рибальства, з них 2 – це грубі порушення правил рибальства. Це частина 4 статті 85 адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення, яка так і називається – грубе порушення правил рибальства. Тягне з собою накладання штрафу від 340 до 680 гривень, плюс збитки нараховуються за кожну окрему особину вилучену.